Велике повернення на міжнародний майданчик. У новому сезоні черкаські мавпи боротимуться за Єврокубок. І це після восьмирічної перерви, інформує офіційний сайт команди. Уже цієї осені черкащани візьмуть участь у міжнародній першості FIBA Єврокап. Мавпи, ймовірно, стануть одними із двох вітчизняних клубів, які боротимуться за іноземний трофей. Окрім черкасців, за нагороду планують змагатися і володар Кубку України – баскетбольний клуб «Дніпро». Днями наша команда уже подала заявку на участь у Єврокубку і пройшла всі юридичні процедури. Уже наприкінці місяця стане відомо, з якого етапу кваліфікації черкаські мавпи зможуть розпочати боротьбу. Окрім команди, до турніру має готуватися і місто. Адже за вимогами змагань ігрова зала команди, учасниці має вміщати 1500 глядачів. Зважаючи на це, у Черкаському палаці спорту «Будівельник» планують роботи по збільшенню місць. До євростандартів цих змагань арені бракує усього 300 сидінь. Додам, черкасці могли подати заявку і на участь у кваліфікації Ліги чемпіонів. Однак за правилами цього турніру домашня арена має вміщати не менше 3000 глядачів. Як зазначають на сайті клубу, участь у цьому турнірі позбавила б черкаських уболівальників домашніх ігор. Матчі довелося б грати в сусідніх містах.